Долучаємо до нашого ефіру Олександра Ткаченка, міністра культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, мої вітання вам. Знаєте, я от поставлю питання, яке там я побачив у Фейсбуці під коментарем. А наскільки доцільно зараз в часи війни займатися питаннями відновлення пам'яток? Давайте спочатку розділимо інформацію, яку ви надали, на ту, яка є більш коректною. По-перше, кількість пам'яток на сьогодні вже 492, і кампанія, яку ми розпочали, називається «Restore». Тобто це кампанія на сайті МКІПу, там зазначені конкретні лоти об'єктів, які були зруйновані, наприклад, музеї в Сковородинівці чи музеї в Іванкові. Безперечно, їх потрібно відновлювати, тому що Росія цілить не тільки в людей і намагається захопити нашу територію, але цілить нашу ідентичність, яку представляє наша спадщина. І це дуже символічно, що принаймні деякі об'єкти ми можемо почати відновлювати. Вже кілька стран погодилися взяти опіку над деякими з цих об'єктів. Важливо тепер довести цю справу до реалізації. Ага. Стосовно кампанії Advantage Ukraine, це зовсім інший трек. Він пов'язаний з залученням інвестицій до України. Кампанію розробили ми спільно з залученням кілька міністерств і найбільша маркетингова компанія у світі WPP. Вже почалася стадія підготовки до її початку, яка має розпочатися 6 вересня на Нью-Йоркській біржі. Ми вважаємо, що інвестиційне меню, яке розробили наші колеги з інших міністерств, в першу чергу Міністерства економіки, дозволить в тому числі під час війни залучати інвестиції в Україну. Тобто це не тільки кошти, які надають нам західні партнери на відновлення, але й інвестиції під конкретні дії української влади, які дозволяють інвесторам почувати себе впевнено в тому, що їхні інвестиції будуть захищені і зможуть обернути. Це надзвичайно важливо, в тому числі і з точки зору відновлення робочих місць для України. Якщо повернутись до відновлення самих пам'яток, коли розпочнеться цей процес? Чи він вже йде? Певні кошти вже зібрані. Тут важливо також зрозуміти, що для ремонтів негайних кошти збирають як місцеві громади, так і заклади безпосередньо. Ми в міру своїх можливостей намагаємось надавати. А от кошти на відбудову повністю зруйнованих пам'яток мають пройти підготовку щодо проєктної документації. Вже після цього можуть розпочатися, лише після цього можуть розпочатися роботи. Наше завдання залучати як наших донорів, так і кошти від благодійників для того, щоб цей процес був непреривним. Ви от сказали щодо кількості об'єктів, а щодо суми, от яка потрібна на їх відновлення, чи є інформація? Це попередні обрахунки. Ми ведемо, по-перше, фіксацію самого факту руйнування, в тому числі і з нашими зарубіжними партнерами, які залучаємо через ЮНЕСКО. І ми можемо лише опосередковано говорити, верніше попередньо говорити про те, про які кошти йде. Але це лише частина коштів, тому що одна справа – руйнація, інша справа – шкода, яка завдана культурі в цілому. Багато людей втратили роботу, припинено фінансування Українського культурного фонду, Українського інституту книги, рекламний ринок в Україні від 70 до 90% впав, тобто сфера в цілому зазнала досить суттєвих втрат. Ми оцінюємо ці втрати, які мають бути негайно поповнені для відновлення роботи інституцій, для ремонтів, десь 500 мільйонів євро, але це лише негайні витрати, які нам потрібні тут і зараз. А кошти, які потрібні в цілому, очевидно, що мова йде про мільярди євро. А як будуть розподілятися ці кошти? Що піде адресно, що на яку сферу, зокрема? Я так розумію, що сюди входить і постраждала медійна сфера, ну, маю на увазі, саме от не тільки рекламну, маю на увазі. Ті об'єкти, які ми зазначаємо, йти на рахунок в національному
Рішення потім розподіляємо на ті об'єкти, які зазначені в цих лотах. А ми наших донорів орієнтуємо на те, що ті об'єкти, які ми пропонуємо, вони можуть надавати напряму цим закладам, цим інституціям кошти. І стосовно тих чи і підтримки тих чи інших інституцій, така робота вже ведеться. Мільйони гривень, доларів надані конкретним музеям, театрам у вигляді пакувальних матеріалів, засобів для збереження спадщини. Тобто вона продовжується, ця робота. Наша задача – всі ці зусилля для того, інтенсифікувати цю допомогу, збільшити її в рази. А скажіть, оцей проект «Збережіть українську так культуру», як, от чи можуть якось українці долучитися, як саме до збору допомоги? На сайті, власне, відкриті донати, які надходять на рахунок Національного банку України, як для зарубіжних партнерів, так і для українців. І ще одна тема, яку я з вами хотів би обговорити. Напередодні Дня Незалежності Суспільна дослідницька компанія «Градус Ресерч» провели таке опитування за допомогою онлайн-панелі «Градус». Опитали там понад 1000 людей по всій Україні і намагалися все ж таки з'ясувати, що для кожного з нас є символом незалежності України. Тут, ось ви зараз бачите графіку, тут більше 20 пунктів, а лідирують пункти, от символами є українська мова, прапор України, гімн України, Збройні Сили, герб, Конституція. Є навіть отут територіальна оборона, Кобзар, Червона Калина, тобто рослина мається на увазі, так? Православна церква України. Тобто українці мали змогу дати кілька відповідей. І от проаналізувавши всі ці питання, в мене виникло інше запитання. Як гадаєте, чому українці не мають от чіткого консенсусу щодо єдиного символу незалежності України? І що зараз Мінкульт, чи робить щось в цьому напрямку для того, щоб от якось ідентифікувати? Ну, тут проста відповідь, питання відкрите. Тобто, якби було закрите питання, і люди мали обирати не через, власне, не самі пропонувати, а вибирати з кількох, так би мовити, символів, я думаю, що очевидно, що було б трошки інша статистика. Стосовно того, як ми переосмислюємо на сьогоднішній момент наші символи, відповідь очевидна, і прапор, і герб, і наші Збройні Сили є лідируючими в цьому питанні, і переосмислення, в тому числі, навіть батьківщини матері, як символ захисниці України, зараз на часі. У нас навіть виставка відкрита в музеї Другої світової війни з народної творчості, як люди на сьогоднішній день трактують батьківщину мати. А герб ми вже почали роботи стосовно технічного обстеження, як замінити радянський герб на тризу. От хотів, власне, про це запитати. В які терміни ви оцінюєте і чи є вже на це гроші? Кошти на технічне обстеження є. Після цього має бути проведені проєктні роботи стосовно зняття радянського гербу, конкурс на, власне, як має виглядати герб безпосередньо на щиті тризуб і, власне, роботи по встановленню тризуба на монументі батьківщині матері. Але паралельно ми розпочинаємо роботу і переосмислення стосовно самого наповнення музею Другої світової війни. Зараз будуть проходити експертні дискусії стосовно цього питання. Так що, думаю, наступного року зміни ми вже побачимо. А скажіть, або чи будуть зміни, от знаєте, як практичні зовнішні якісь, і, зокрема, самого ландшафтного дизайну і так далі, і так далі. Тому що я от на День Незалежності був в цьому місці, і знаєте, є такий шлейф от колишньої так радянщини. Ну, перепрошую, це моя особиста оцінна думка. Варто було завітати до виставки, яка говорить про сьогоднішні події, для того, щоб цього шлейфу не відчути. Але ви праві, переосмислення величезного комплексу потребуватиме часу. І тут важливо врахувати і громадську думку, і точку зору експертів, в який спосіб це робити. Чи це буде музей, присвячений всім війнам минулого століття за незалежність, чи якийсь інший наголос в цьому музеї має бути. Але те, що це питання на часі, безперечно, і ми розпочали роботу в цьому напрямку.
Дуже дякую вам за те, що доєднались до ефіру і поінформували нас, Олександр Владиславович. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, був з нами на зв'язку. Говорили про збереження нашої культурної спадщини.